Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо Orion 404 Pro, але починаю я з GD504, що ви просто порівняли. Я думав, що потужніших Orionів вже не буває, поки не побачив прошку. Показав вам передній міст, показав задній міст, показав вам гідравліку задню. А тепер показую трактор, який мене здивував. 404 Orion Pro, який важить 2200. 2200 важить трактор. Це просто капець. От такий от потужний трактор. Дивіться, який передній міст. Мені здається, що потужніший, ніж Ловола 50-ки. Задній міст. Просто шикарний. Дивіться, яке навісне. Навісний механізм задній, підйомний, це взагалі, чесно, вражень багато. Детальний огляд на днях знімемо, тому що ми його маємо збирати вже під клієнта, але в Україні ще такі є в наявності. Панель, до речі, дуже схожа на Ловола 50-го, постараюсь тако вам показати. Регулюємий руль, реверс, двигун 490-й. Від компанії Лаєдонг в народі Каємовські. Шикарний трактор. Вражень уйма. Людина приїхала до нас за 504-м GD-шкою, побачила цей трактор і вирішила взяти його. Ціна такого тракторця 9900. Я думаю, він вартий кожного долара свого. Не пожаліли металу. Дуже шикарний трактор получився. Це я вас так трошки наперед подразнив. В найближчі дні ми будемо його збирати і вже зробимо більш детальний огляд. Коли він вже буде на колесах зібраний, покажу, що він собою представляє. І покажу в наступному відео, поки будуть збирати Orion, що змінилося в Донфенгі 404 G2. Звертається до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське 62А біля авторинку. До нової зустрічі!